Кожні два місяці в зону АТО. Спецпризначенці зі Святого Миколая вкотре відправилися в Донецьку та Луганську області. Ротації в зону антитерористичної операції бійці батальйону здійснюють ось вже 3 роки. На місці поліцейські забезпечують та охороняють громадський спокій, беруть участь в операціях з виявлення наркотиків та зброї, ловлять сепаратистів, чергують на блокпостах тощо. Усе це потребує чималої фізичної та психологічної підготовки. Та до випробувань хлопці готові. Тренування не пройшли дарма. Это физическая подготовка обязательно, рукопашный бой, огневая подготовка, ну, естественно, выход в поле, тактика, все, что предусмотрено для современных методов ведения боя ближнего, окна войны, блокпосты, все остальное. В принципе, все сдали, все нормально, все справились. Поэтому. Есть, конечно, недостатки, кое-кто там потянется, а так, в принципе, в целом подразделение готово выполнить боевые задачи. З 30 поліцейських, які цього разу відбули в зону антитерористичної операції, для 2 ця командировка перша. Та приклад старших товаришів, які разом в АТО пройшли вже вогонь і воду, новачків спонукає скоріше відправитися в дорогу. А щира любов та турбота близьких, які лишаються чекати своїх героїв, сподіваємося, так само буде підтримувати їх у нелегкій розлуці та підганятиме вже назад, додому. Є бажання самому займатися, захищати родину. Вот поэтому решил перевестись в это спецподразделение. Как бы есть желание поехать туда, посмотреть, как вообще люди себя там ощущают, как пацаны службу несут. Поэтому еду.